имеет ли право не останавливать. Тільки що, да, просто почему не бачите, так, ви сказали, ситуація? Що можемо ми заїжджати і не обращати на нього увагу. А він прыгає під колеса, понимаєш? Прикриває вообще ворота, бля. І що тоді нам робити? Цього підрозділу зараз робляться певні цього приводу виводи і... Ну нас це, може, не предупредили, понимаєте? Ні на посту ГАІ, ніде, ні по телевізору. Я вас прошу, не порушуйте громадський порядок. Ми не порушуємо громадський порядок. Ми просто, понимаєте, я хочу зараз заїхати, все, я стою перший. Я хочу зараз заїхати. Я не буду заїжджати, тому що мені кидається непонятна людина під колеса, понимаєте? А я не хочу сидіти за нього в тюрмі, воно мені не треба, понимаєте? А ви не можете навести порядок, виходить так, ну ваші підлеглі. Ну як це не можемо? Ну чого він пригає під колесо? Ну чого він такий? Чого він його? Зараз заправщики всі ходять, я зараз достану таку жилетку, буду ходити в такі жилетки, що далі? Ви ходите, тому що ви не маєте... Ні, не працюєте ви у цій структурі. У мене проблискова є з цими... Я розумію. Ньо, він стоїть мені катафотом від велосипеда, спиняє мене. Я вас розумію. Я розумію, співробітники ГАІ, ми обязані по правилам, мене просто бісить, тому що ніхто нічого не робить, розумієте? Заспокойтесь. Я думаю, що цей конфлікт сьогодні вирішиться, шановні водії. Ніхто не буде вашій діяльниці вам сунути перепону. Ні, ми нічого до вас не маємо проти. Ні до вас, ні буде ваш, ні, ми ні до кого не маємо проти. Хто ці люди, що вони прийшли під колесо? Працює над тим, щоб у вас були всі умови, щоб ви змогли нормально тут стати і знаходитись на санітарній зоні відстою. Сьогоднішній день підприємство «Береваж» вживає відповідних заходів і в найближчий час буде вас накопичувати. Ми до підприємства не маємо ні одних претензій. Розумієте? Ні одних. Появилися люди, які прийшли під колесо. На сьогоднішній день ви стоїте на узбіччі дорожніх смуг. Ми не нарушаємо, ми не стоїмо на дорозі, ми стоїмо на узбіччі, яке дозволяє нам, правильно? Узбіччя, воно не укріплене так, як проїжджа частина. Кромка проїжджої частини, з якої з узбіччя ви виїжджаєте, вона дуже крихка. Іде деформація проїжджої частини. В чому наша вина? Скажіть, будь ласка. Це автодор винуватий. Це не ваша вина. Ну, в чому ми страждаємо? Це є проблема на сьогоднішній день. На цей проблеми теж працює. З 91-го року, коли Союз розпався, це рішаю. Я розумію, я не можу відповісти на всі питання ваші, ті, які ви кажете. Але органи місцевого самоврядування над цим працюють. Сьогодні виникла ця проблема. Ця проблема буде розв'язана. Будь ласка, ще раз відійдіть